Наша лабораторная 4 присвячена маніпуляції з опорними точками. Отже, як працювати з цими опорними точками? Опорні точки, якщо ми використовуємо криву Бізьє, вони у нас утворюються автоматично у цих місцях, де ми з вами клацаємо мишкою. А якщо ми затискаємо мишку, крива Бізьє додає криволінійний сегмент. Якщо мишку не затискати, буде утворюватись прямолінійний сегмент. Отже, якщо ми створюємо стандартний параметричний геометричний об'єкт, та потім преобразуємо його до кривих, у нас теж утворюються ці точки. Сьогодні ми переглянемо типи опорних точок, передивимось їх класифікацію та подивимось, яким чином можливо вести маніпуляцію. Для праці з опорними точками ми використовуємо інструмент друга стрілка або інструмент форма. І у нас є можливість побачити, обрати елементи та побачити до них ці опорні точки. Для праці з опорними точками на панелі властивості існує ось такий інструментарій. Ну, наприклад, нам потрібно для того, щоб маніпулювати, по-перше, виділити якусь з опорних точок. За умовченням, тут у нас під час утворення прямокутника були так звані кутові опорні точки розроблені. Тобто був прокреслений дуже зрозумілий та чіткий контур кута. Якщо нам потрібно зробити округлення, у нас є команда, яка перетворює до криволінейного сегменту. Тобто ця опорна точка буде вже не кутовою, а радіальною якоюсь. І ми, наприклад, зробимо пропорційний об'єкт, його перетворимо та оберемо усі кути, усі опорні точки. Команда перетворила його до радіального, є можливість задавати криволінійний сегмент. Якщо це кутові опорні точки криволінійних сегментів немає, є тільки кутові елементи і згиби у вас будуть ось такі рівні. Якщо ви зробили криволінійні або радіальні точки, у нас є можливість спотворювати геометрію. Але дивитись ще, що є за інструментарій. Під час перетворень, у нас є можливість зробити або згладжений вузол, або симетричний вузол. Тобто радіальна точка буде симетричною, і ми отримуємо згладжену форму автоматично. Ось так це працює. А якщо подивитись, як це працює в рамках однієї опорної точки, ми її спершу перетворюємо до радіальної, криволінійний сегмент, а далі утворюємо вузол симетричності. Але, незважаючи на це, симетричність у нас використовується тільки з одного боку. Чому? Тому що з іншого боку у нас ось тут був кутовий узел. Якщо обидва узла є перетворені, то і можливість утворення криволінійного сегмента теж автоматично у нас з вами є. Під час праці з цими точками, якщо це криволінійний сегмент, у нас є керуючі ось такі речаги. Вони регулюють ступінь викривлення. Напрямок, по-перше, ви маєте змогу обрати. Довжина регулює це викривлення, інтенсивність вашого викривлення. А якщо нам потрібно, щоб існували регулятори з обох боків, нам потрібно буде
перетворити до криволінійних сегментів і суміжні з цим елементом опорні точки. Отже, таким чином ми маємо змогу користуватись вже двома керуючими елементами, які регулюють форму кривою відповідно ліворуч, якщо це лівий важіль, та праворуч, якщо це правий важіль. І ми маємо змогу вже отримувати більш складні форми. Отже, нам потрібно буде використовувати ці перемикачі для того, щоб перемикатись на симетричні вузли, на згладжені вузли, на криволінійні вузли та таке інше. Та якщо це потрібно, можливо перетворити це до кутових вузлів, натиснувши на кнопку перетворення сегмента до кривої. Якщо нам у нас замкнений контур, ми маємо змогу використовувати залювання, ми маємо змогу додати подвійним клацанням додаткову точку, вона з умовченням у нас буде мати попередній тип. Якщо потрібно, у цьому місці можливо контур розірвати. Якщо ви розбиваєте контур відповідною кнопкою або у контекстному меню є відповідна команда, а у нас вже не використовується заливання, і ви маєте змогу окремо ці елементи редагувати, додавати чи видаляти. Якщо потрібно замкнути контур, обираєте дві опорних точки, які потрібно замкнути, та обираєте команду замкнути. Або ту ж саму команду обираєте замкнути на панелі атрибутів або властивості згори. Пробачте, ось вона об'єднати два вузла. А вже ж. Це точка, яка додатково додає елементи вузлові або видаляє обрані вузлові елементи. Отже, ми трохи подивились, побачили, як працювати у цих режимах, як їх перемикати. У нас ще були команди замикання кривих, ось тут. Це автоматична команда, якої би складної форми у вас не була крива. Ця команда просто за найближчу траєкторію замкне цей елемент. Ну, можливо, ось тут поміняти напрямок обходу за часовою або проти часової стрілки ці елементи. Отже, якщо у вас крива має безліч опорних точок, ці опорні точки взагалі можливо буде згодом спробувати зменшити. Чим складніша геометрія вашого об'єкта, тим складніше буде працювати вашої системи, теж буде працювати. У нас є деякий інструментарій, який дозволяє ось тут обрати та трохи оптимізувати цю форму вашої кривої. Наприклад, ось таким чином. Тобто крива має ту ж саму форму, але цих опорних точок буде менше. Ну, це потрібно, якщо ви векторний об'єкт, фотографію растрову перетворюєте інструментом векторизації, там, можливо, будуть зайві елементи. Їх можна прибрати для того, щоб простіше було працювати. Отже, ми ознайомились з цим інструментарієм, а далі ми трохи подивимось
як за допомогою нашого інструмента крива Безьє ми можемо, які об'єкти, наприклад, прокреслювати. Ну, те, що ми можемо прокреслити пряму, нам вже зрозуміло. Ми її прокреслили, нехай це у нас А, точка, а це точка Б. Далі, у нас може бути ось така форма. Це теж пропорційна форма, ми теж її отримали. А тут у нас вже існує декілька точок, тобто А, Б і С. Під час обведення ми з вами можемо отримати таку форму. А можливо отримати багатокутники замкнені, окрім розімкнених форм. Наприклад, ми з вами отримуємо ось такий багатокутник. Ну, він може бути такий, або більш вдалий варіант цього багатокутника, це у нас ABC, теж це ж, я думаю, що дуже зрозуміло. Більша кількість елементів, і у нас з вами існує можливість працювати з криволінейними сегментами. Для того, щоб з ними працювати, ми скористаємось напрямними. Творимо дві напрямних. Так, щось я не те, що потрібно, зрушив. Одна напрямна, інша напрямна. Ось, наприклад, таким чином ми їх закріпимо. У нас є, ну, нехай буде раз, два. Засередини ось такий відрізок. Ми його прокреслимо, але скористаємось ось такою штукою. Ось так. Приблизно, щоб у нас однакові елементи були. Ми подивимось три приклади. Для цих прикладів ми будемо скористовуватись тим самим позначенням. Отже, перше, створення дуги для того, щоб тут отримати радіальний контур. Обираємо цей інструмент, починаємо, витягуючи, наприклад, сюди та ось сюди цей елемент. Взагалі його, оскільки я трохи не вгадав, ось тут, можливо, використовуючи ці важелі, відреагувати таким чином, щоб це сегмент був у формі еліпсу або овалу. Ну, ось ми зрушили для отримання більш вдалої форми удвічі більший ричаг потрібно було утворити. Тобто ось тут такий ричаг, ось тут удвічі більший ричаг для того, щоб
його прокреслити потрібно було. Далі, у нас є можливість, наприклад, розбити цей елемент навпіл. Та я тож напрямну тут утворю напрямну. Цей самий об'єкт з цією самою напрямною можна буде використовувати і тут. І так, ми починаємо працю з цим елементом. З цього краю в ту чи іншу сторону утворюємо ось такого розміру викривлення. Далі додаємо на середині. А тут потрібно було теж користуватись ось цим. І наприкінці. Приблизно ось таким чином. Долаштовуємо форму нашого контура ось тут. Щось не дуже вдало. Не дуже вдалий початок у нас. Але якщо ми за однаковими розмірами цих ричагів будемо мірятись, ми отримуємо ось таку згладжену форму. Ну тут знизу я цей ричаг теж не дуже вдало виміряв. І останній варіант, якщо вдвічі менший розмір використовувати, то ми з вами отримаємо двічі менший формат. Так, це у нас зайве. Отже, ми розглянули варіанти утворення цих елементів. Усі, окрім пропорційних. Наприклад, у нас є задача утворити пропорційний об'єкт. Для того, щоб утворити пропорційний об'єкт, ми, наприклад, скористаємось шаблоном якогось об'єкта, який ми, наприклад, оберемо в інтернеті. Ось у нас є шаблон для відтворення. Далі нам потрібно буде повторити цю форму. Я додам на середину напрямну, скористаюсь інструментом крива Бізьє, для того, щоб я вимикну, мабуть, прив'язки до мережі, бо її не бачу. Взагалі, отримуємо криволінійний сегмент ось тут. Далі я його буду згодом налаштовувати. Ось тут криволінійний сегмент. Ось тут криволінійний сегмент. Ось тут криволінійний сегмент приблизно. Та ось тут нехай буде дві точки. Далі я буду користуватись вже відомим інструментарієм налаштування. Ось тут нам потрібно створити вузол перегибу, мабуть, для того, щоб налаштовувати окремо. Та і тут потрібен вузол перегибу для того, щоб тут ці елементи налаштовувати окремо. Отримуємо згладжену форму, подібну до оригіналу. Тут вузол симетричності можливо використовувати.
але я таки буду роздільні елементи використовувати, бо їм простіше маніпулювати. Ось тут теж роздільні вузли. Тобто ми регулюємо тільки характерні точки опорні, які є форма утворюючими. Можливо, симетричність, згладженість ось тут задати, щоб більш плавний контур отримати. Коли ви бачите, що утворюється щось не те, що вам потрібне. Далі. Налаштовуємо форму. Налаштовуємо форму. Так, чомусь вона в мене тут не налаштовується. Отже, беремо інакший тип вузлу. Розробили. Ну, а далі цей елемент я продублюю. Відзеркалю. Та встановлю у ту ж саму точку. Тобто ми отримали форму. Форму-то ми отримали. Але цей об'єкт складається із двох елементів. Якщо ми спробуємо, ну, я ось тут його продублюю і попробуємо попрацювати з цими маніпуляціями. Якщо ми з вами посунемо одне до одного, щоб точно воно було у нахлест зроблено. Під час обраття двох елементів можливо скористуватись інструментарієм об'єднання. Але ви бачите, навіть після об'єднання ми не отримали контуру. Він не заливається у нас. Я повернусь до попереднього варіанту, коли ще вони були у нас окремі. Та спробую інакший варіант взаємодії об'єктів проробити зовнішній контур елементу. Тобто у нас є старий варіант та є новий контур. Новий контур у нас буде заливатись. Тобто нас рятує об'єкт, який створюється за допомогою границі. Тільки він є замкнений і тільки до нього можливо додавати цю заливання. Якщо нам таки потрібно з якихось причин цей елемент зробити одним нам навіть після того, як ми його об'єднаємо, на жаль, це може не вдатися. Чому? А у нас ось тут ці точки окремим життям живуть. Їх потрібно буде об'єднати уручну. Ось ці узли у місцях стика потрібно буде об'єднати. А тільки після цього у нас можливо буде отримати повний контур. Тобто варіант з обраттям двох елементів роздільних та потім створення з них окремої форми найбільш швидкий метод створення. Ну, далі можливо зробити ще один з елементів. Отже, ми з вами подивилися, як можливо працювати з цими елементами. Далі у нас наша наступна лабораторна буде присвячена утворенню об'єктів. А на цьому цю лабораторну ми завершаємо. Та дякуємо за увагу.